Ще одну нову амбулаторію відкрито в місті в рамках програми доступності первинної медицини до пацієнтів. Тепер комфортні умови доступні для клієнтів амбулаторії номер 6. Сучасний ремонт крила третього поверху першої міської лікарні вже завершено. А з понеділка амбулаторія буде до послуг мешканців центру міста. Зараз у нас дійсно умови шикарні. Я дійсно рада за своїх колег, що вони будуть працювати в гарних умовах. І тут у нас будуть працювати 5 сімейних лікарів, 4 лікаря-педіатра. Вони обслуговуватимуть 10 200 населення, яке наближене сюди, до цієї амбулаторії. Та програма, яку ми прийняли, що амбулаторія в пішій доступності до людей. Той, хто підписав декларацію, має знати свого лікаря сімейного в лице. Ну, на прикладі Білої церкви ми бачимо, що це працює. І те, що я чую по відгукам, сьогодні люди роботою сімейних лікарів в переважній більшості всі задоволені. Звичайно, будемо і далі робити вам гарні умови праці, гарні приміщення, гарне обладнання, необхідне для діагностики хворих. Це те, що створює умови праці, що теж важливо, щоб ви з задоволенням і приходили на роботу, і повертались додому. Майже 10 тисяч білоцерківців відтепер відвідуватимуть своїх сімейних лікарів та педіатрів у сучасних та комфортних умовах. За 2 місяці ми зробили цей ремонт. Старалися, я так думаю, що все вийшло, тому що медики в нас сьогодні стоять на такій передовій. І мені здається, що вони заслуговують того, щоб вони працювали в таких умовах. Плануємо ліфт. Ну, звичайно, так. Да. От так має виглядати вся лікарня. До того йдемо.